Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Автономні та з низькою підлогою такі тролейбуси вже за кілька днів курсуватимуть на новому шостому маршруті. Він з'єднає житломасив Придніпровськ із середмістям Дніпра. Рятують життя. З передової до Дніпра військовим гелікоптером доправили двох бійців, які отримали мінно-вибухові травми в зоні військових дій на Донеччині. Перший в регіоні. В обласній дитячій лікарні з'явився апарат для дитячого гемодіалізу. За новими правилами та з карантинними обмеженнями у театрі «Крик» відкрився 32-й театральний сезон. І тепер про ці та інші події більш детально. Розпочинаємо випуск коронавірусної статистики. Ще 70 мешканців Дніпропетровщини занедужили на коронавірус за минулу добу. З них півсотні дніпрян. Також захворіли жителі Павлограда, Кам'янського, Кривого Рогу, Дніпровського, П'ятихатського, Новомосковського та Солонянського районів. В Україні ж за останню добу зафіксували понад 2100 випадків із ковідом. Продовжують лідирувати за захворюваністю столиця, Львівська, Тернопільська, Чернівецька та Івано-Франківська область. Під ковідних пацієнтів в країні вже відведено 35 тисяч ліжок, у планах облаштувати ще 15 тисяч. Ми збільшили кількість готових ліжок з 12 тисяч, які були станом на кінець березня, початок квітня, коли очолив Міністерство охорони здоров'я. Зараз у нас 35 тисяч ліжок. Але в зв'язку з тим, що ви бачите, яке зростання, ми майже вже наближуємось до 3 тисяч. І я думаю, що нам треба готуватися до будь-якого розвитку подій. Окрім того, є пропозиція Міністерства охорони здоров'я. Думаю, що нам треба закупити додаткове обладнання, саме кисневі концентратори. В Україні працюватимуть моніторингові групи для перевірки правил безпеки у школах. Про це повідомляють у МОЗ. За дорученням уряду в різних областях працівники Міносвіти, Держпродспоживслужби і Міністерства з розвитку громад проведуть перевірки. Особливо це стосується тих навчальних закладів, які розташовані не в обласних центрах. Ринки, магазини, місця харчування, заклади освіти, салони краси, громадський транспорт. Щотижня Держпродспоживслужба у Дніпропетровській області перевіряє понад 400 об'єктів господарювання щодо дотримання протиепідемічних норм. Спочатку адаптивного карантину перевірили майже 9 тисяч підприємців. Порушення на 1700 об'єктах. Спочатку нового навчального року служба приділяє увагу і закладам освіти. Проінспектували понад 30 шкіл, у 6 з них зафіксували порушення. Складено 2 адмінпротоколи. Керівники закладів мають сплатити штраф. І стосовно тих основних порушень, які найчастіше у нас виявляються на всіх суб'єктах господарювання, всіма суб'єктами господарювання, порушуються час від часу умови щодо дотримання соціальної дистанції, не проводиться температурний скринінг працівникам. І, власне, найчастіше те порушення, яке є у всіх, на всіх суб'єктах господарювання, це ігнорування, скажімо так, не користуються ні відвідувачі, ні суб'єкти господарювання засобами індивідуального захисту, або вони є, але вони не хочуть ними користуватися. Міністерство охорони здоров'я України оновило алгоритм дій для пацієнтів з підозрою на коронавірусну інфекцію. Про це повідомляє прес-служба МОЗ. При підозрі на коронавірус треба зателефонувати до сімейного лікаря. Той проконсультує та вирішить, чи необхідна госпіталізація. За необхідності медик приїде до пацієнта. Для забору зразків для тесту на коронавірус викличуть мобільну бригаду. Зразки передають у лабораторію. У разі підтвердження COVID нададуть меддопомогу. Пацієнту з моменту звернення до сімейного лікаря рекомендовано самоізолюватися до встановлення діагнозу. Якщо хворий не має сімейного лікаря, може телефонувати на обласну гарячу лінію з питань коронавірусу.
рятують життя. З передової до Дніпра військовим гелікоптером доправили двох бійців, які отримали мінно-вибухові травми в зоні проведення військових дій на Донеччині. Одного пораненого ушпиталили до обласної лікарні імені Мечникова, іншого – до реанімації опікового відділення лікарні номер 2. Військовослужбовці отримали поранення на різних ділянках фронту. В обох постраждали очі, але зір вдалося зберегти. Зокрема, у лікарні Мечникова рятують 19-річного військовослужбовця. Від вибуху хлопець отримав понад 10 поранень кінцівок. У нього ушкоджені слух та зір. Наразі життю бійця нічого не загрожує. Йому оказали допомогу в реанімаційному залі, зробили комп'ютерний томограф, дістали осколки, які були на поверхності кожи, недалеко вшедшие в тіло. І в настоящее время знаходиться в реанімації політравми, де врачи зробили все можливе за ці сутки, навіть менше, ніж за сутки. І в настоящее время, після обходу, можу точно сказати, що угрози життя немає. Йде активна поправка. Перший в регіоні в обласній дитячій лікарні з'явився апарат для дитячого гемодіалізу. Його придбали коштом благодійного фонду. Раніше, кажуть, у медзакладі маленьких пацієнтів доводилося відправляти на лікування до Києва. Нині зможуть допомагати їм у Дніпрі. Подробиці далі у сюжеті. 9-річна Марія – марганчанка. Одного ранку мати знайшла доньку непритомною. Каже, дівчинка неочікувано впала в кому. До Дніпра її доправили санавіацією. Діагноз – цукровий діабет. Відказали почки, іскусственна вентиляція легких. Ну, клінічної смерті не було. Ну і благодаря перитональному діалізу очистили кров. Почало працювати серце, відключили від вентиляції легких. Ну, в общем, помогло, тому що гемодіаліз робити було не можна, слабе серце. В обласній дитячій лікарні розповідають, перитонеальний діаліз працює в них вже 3 місяці. А нещодавно з'явився і апарат для гемодіалізу. Обидва методи лікують, зокрема, ниркову недостатність. Обладнання видаляє з організму маленьких пацієнтів зайву рідину і токсини, які не виводять хворі нирки. А потім медики відновлюють у крові дефіцит певних речовин. При перитонеальному діалізі процедуру проводять через черевну порожнину, а під час гемодіалізу – через вену. Ми вибираємо определенний режим, який нам необхідний. Наприклад, забрати лишню воду, якщо у нас острая почечна недостатність, да? Либо наоборот, ми хочемо забирати крупні молекули, такі як креатинин, либо якісь екзотоксини, там, лікарственні вещества при передозировці отравлений. І вже очищена кров повертається знову пацієнту. Такий апарат для гемодіалізу маленьких пацієнтів перший на Дніпропетровщині. Медики кажуть, процедуру очищення крові на ньому можна робити дітям вагою від 9 кілограмів. Він забирає з організму лише 90 мілілітрів крові. Раніше хворих малюків доводилось транспортувати на лікування до Києва. Однак на поїздку до столиці потрібно багато часу, що не сприяє одужанню. А деяким пацієнтам такі поїздки взагалі протипоказані. По суті, він состоїть із нескольких помп. Основной, самый большой насос, он производит забор крови, то есть через трубочку продавливается, забирает кровь от пациента и потом по системе, проходя через фильтр, возвращает его назад. Остальные помпы, они управляют діалізними растворами, тобто раствори, які вимивають фільтр снаружи і забирають всі токсичні вещества. Апарат для гемодіалізу передав обласній дитячій лікарні благодійний фонд. Також медики отримали витратні матеріали, яких вистачить на рік роботи. Олександра Філь, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Комфортні, автономні, з низькою підлогою. Такі тролейбуси вже за кілька днів курсуватимуть Дніпром. Вони працюватимуть на новому 6-му маршруті. Він з'єднає житловий масив Придніпровськ із середмістям. Раніше місцеві жителі користувалися виключно маршрутками. Тепер у них з'явиться альтернатива, кажуть у міськраді. Подробиці у нашої Альони Вєтрової. Нова і унікальна. Таку тягову підстанцію побудували у Дніпрі, щоб запустити тролейбусний маршрут номер 6. Він з'єднає житловий масив Придніпровськ та середмістя Дніпра. Стара трансформаторна станція ледь забезпечувала безперебійний рух двох маршрутів – 10-го і 12-го. Ще один їй був не до снаги, кажуть у міськраді. Тому найперше, що зробили, встановили потужне обладнання, виготовлене на замовлення. Воно автоматичне, з електронним управлінням. Спеціалісти з'являтимуться тут виключно у профілактичних цілях. А головне, якщо вийде з ладу один агрегат, його замінить
інший. Раніше вона працювала виключно на два маршрути фактично. Зараз, коли ми додаємо третій та ще й з можливістю динамічної підзарядки, тобто підзарядки під час руху електробуса, то минула трансформаторна підстанція, вона взагалі не змогла такого робити. Ця нова, вона вже має можливість ще додатковий зазор по потужностям. Навіть якщо ми захочемо будувати ще якісь маршрути, то можна буде розраховувати, що найближче 20-30 років це буде взагалі без проблем. Зупинка тролейбуса номер 6. Комунальники встановили вже 47 таких табличок. Вони позначають місця посадки пасажирів на 16-кілометровій дорозі, якою рухатиметься тролейбус на автономному ходу. Початок маршруту – в центрі Дніпра. Це площа Соборна. Кінцева – на житловому масиві Придніпровськ, Самарський виконком. Зараз дорожники наносять розмітку та встановлюють знаки. Нанесена розмітка 1.17 – це обозначення остановок общественного транспорту. В планах на цю неділю також продовжують роботи по нанесенню дорожної розмітки на вулиці Електрической і вулиці 20 років Победы. Також продовжують роботи по установці заміни дорожніх знаків на цих вулицях. Під час пробного запуску електробуса співробітники міськ електротранспорту вказали на деякі недоліки, які заважатимуть руху. Тож зараз комунальники їх усувають. Зокрема, вони опустили зливовий колектор, який зачіпав дно тролейбуса. Громадський транспорт, який закуповується містом, це нові тролейбуси. Вони обов'язково обладнані кондиціонерами, тому що це комфорт для наших містян. І більше того, це ще й здоров'я для наших містян. Також вони всі обладнані спеціальними системами для людей з інвалідністю. Мова йде про такі поріжки, які опускаються, і більше того, тролейбус трошечки нахиляється. На маршруті працюватимуть 10 тролейбусів з автономним ходом. Інтервал їхнього руху – 10-12 хвилин. Запуск 6-го маршруту запланований на День міста. Нині роботи по його облаштуванню вже на фініші. Комунальники завершують обрізку дерев. У міськзеленбуді кажуть, насадження вздовж дороги мають велику крону. Натомість за нормами між гілками та дахом тролейбуса має бути відстань не менше 4,5 метра. Щоб все завершити, їм потрібно ще декілька днів. Альона Вєдрова, Олександр Вернигуров, Open News, телеканал «Відкритий». Стартував ремонт ділянки траси Дніпро-Миколаїв від Криничанського посту поліції до селища Софіївка. Дорога побудована у 40-х роках минулого століття, у вкрай незадовільному стані та потребувала ремонту. У 17-19 роках оновили майже 40 кілометрів шляху. У 2020-му відремонтують ще майже 60 кілометрів. Дорожники укладуть три шари асфальту, укріплять узбіччя, облаштують бар'єрне огородження, нанесуть розмітку та встановлять дорожні знаки. На Дніпропетровщині 16-річний хлопець вистрибнув з потяга і мало не розбився. Неповнолітній стрибнув у воду з поїзда, який їхав залізничним мостом поблизу Нікополя, повідомляє громадська організація «Прихист». Хлопець вирішив вистрибнути з потяга, щоб викласти в соцмережу свій, так би мовити, подвиг. За словами стрибуна, він мало не врізався в балку, яка тримає міст, таким чином міг загинути. Це не перший вчинок хлопця. Він часто подорожує на товарних потягах і робить подібні стрибки. Виховання патріотів. На Монастирському острові за перемогу у фіналі міського етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Джура» змагалися 13 шкіл Дніпра. Це учасники, які пройшли районний етап відбору. У програмі змагань – надання домедичної допомоги, конкурс на знання історії, стройова підготовка, перетягування линви та орієнтування на місцевості. Подробиці у нашої Марії Трибушенко. Серед понад 100 шкіл Дніпра, які змагалися цьогоріч у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура», обрали 13 найкращих. На Монастирському острові зібралися 130 учасників. У грі брали участь учні 6-11 класів. Головна мета – підняти у юних українців патріотичний дух. 11-класниця Аліна у грі вперше. Коли торік почула про набір, долучилась не вагаючись. Каже, її команда тренувалася щодня впродовж місяця, тому налаштована на перемогу. Я думаю, всі суперники гідні перемоги, але і ми не поступимося своїм місцем. У нас сильна команда і дисципліна хороша, і я думаю, все вийде.
Серед випробовувань – стройова підготовка до медичної допомоги, вікторини з історії, перетягування линви та орієнтування на місцевості. Ірина вже має чималий ігровий досвід. Бере участь у змаганнях четвертий рік поспіль. Торік її команда на міському етапі гри посіла перше місце, на обласному – третє. Чесно кажучи, на цей захід ми приїхали, аби отримати задоволення, тому що ми останній рік в школі, останній рік можемо брати участь у цій грі. І тому наша головна мета на цей день – це отримати задоволення, кайфанути. Тренери хвилювалися за своїх вихованців не менше. Кажуть, запорука перемоги – бажання та завзяття учасників. Плануємо перемагати. В цьому році було складно, тому що COVID-19 вніс свої зміни. Організатори заходу кажуть, через пандемію цьогоріч учасники змагалися у незвичних умовах. Боротьба була завзятою. Ми мали би фінал провести в травні місяці. І фінал, хто вже у нас бував, то знає, що це триденний фестиваль з двома ночівлями. Але через карантин нам довелося все відкладати міський етап. І сьогодні в умовах карантину ми змогли провести от такий одноденний захід. Особливу відзнаку отримали команди, які посіли друге і третє місця, а в руках у переможців – перехідний кубок. Також на призерів гри чекає подарунок – екскурсія Україною. Усі учасники посмакували українськими стравами та послухали пісень гурту «Тінь сонця». Щороку переможці міського конкурсу брали участь у всеукраїнському. Але цьогоріч через карантин національний етап скасували. Один, два, три, чотири! Марія Требушенко, Василь Самовар, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». У театрі «Крик» відкрився 32-й театральний сезон. Після майже піврічної перерви через коронавірусну пандемію він знову відчинив свої двері для відвідувачів. Але тепер працюватиме вже за новими правилами та з карантинними обмеженнями. Відкрився сезон виставою «Непізнані». Побувала на ній наша знімальна група. Люди чомусь вважають, що їхні душі схожі на їх, ну, точніше, на їх половину. Є таке повір'я, що кожної людини на землі є своя ідеальна половина. Зі своєю другою половинкою на відкриття 32-го театрального сезону прийшла пані Ольга. Вона з чоловіком – часті гості в театрі «Крик». Відвідують вистави щомісяця вже 27 років поспіль. Кажуть, на карантині дуже сумували за спектаклями та з нетерпінням чекали на відкриття. Вистави завжди дуже такі щемливі, дуже глибоко западають в серце. Вони дуже зворушують душу, звичайно. Ніколи неможливо, навіть якщо вже всі вистави я бачила, ну, дуже багато разів, ну, може навіть і десяток кожну виставу, але вони настільки душу сльозами омивають, наскільки це проникливо, наскільки вразливо. Відкривала театральний сезон постановка «Непізнані». Актор Михайло Мельник зізнається, готувався трепетно. Та карантинні обмеження наклали свій відбиток. Каже, важко працювати, коли зала напівпорожня. Та й глядачі відчувають дефіцит театральної атмосфери. Театральний глядач, навіть якщо він перший раз потрапляє сюди, він розумна людина, він моментально відчуває, от все класно, але чогось не вистачає. От не вистачає от цього шуму театрального. Так як я на повний зал працював, віддаючи 101%, то мені довелося віддати 200% для того, щоб людина не пошкодувала про те, що вона прийшла. В театрі одного актора дотримуються карантинних обмежень. Зал заповнений наполовину, всього 75 глядачів. Між ними дистанція в одне крісло. На вході та в залі розміщені санітайзери. Ми проводили скринінг температурний. З підвищеною температурою не було у нас представників, нікого. Ми попереджали, що обов'язково маска. Маска повинна бути протягом всієї вистави. Обов'язково через кожні 2-2,5 години прибирання, витирання ручок, витирання всіх кнопок, які тільки є. Театр одного актора «Крик» – єдиний в Україні, де режисер одночасно є й актором, і сценаристом, і музичним редактором, і художником, і костюмером. В програмі театру традиційно 5 вистав. Олександра Фільд, Денис Крикус, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
Дніпровські стрільці готуються до нових стартів. Чемпіонат міста з кульової стрільби зібрав понад сотню спортсменів різного віку. Від початківців до майстрів спорту вони стріляли з пневматичної гвинтівки та пістолета. Уже за 10 днів найкращі представлятимуть Дніпропетровську область на чемпіонаті України у Львові та Вінниці. Чи не збився приціл у наших спортсменів, дізнавався наш В'ячеслав Куліш. 18-річний Данило Миклуха готується до прицільної стрільби. Хлопець обережно дістає зі спеціальної скриньки свій пістолет і необхідне приладдя та налаштовує їх. Аби зробити влучний постріл, є кілька правил. При стрільбі з пістолета багато важливих деталей. Ну, перше, мабуть, найважливіше – це спокійствие і, ну, як сказати, не панікувати, якщо бачиш, що щось не так. Нужно встать, настроїтися, сосредоточитися, витягнути руку, підняти і стрільнути. За 60 пострілів – 580 балів. Таким є особистий рекорд Данили у стрільбі із пневматичного пістолету. Такі ж високі показники, але вже у стрільбі з пневматичної гвинтівки і в Кароліни Аганової. У дівчини, що не постріл, то в десятку. Бувають, звісно, ошибки у всіх. Я їх намагаюся реалізувати, ну, отработати як-то. І, ну, я вважаю, що потихоньку результати у мене повишаються і на чемпіонаті України покажу хороший результат. Чемпіонат Дніпра – крок до наступних випробувань і нагода виправити помилки, відпрацювати техніку. Тренери майже визначилися зі складом збірної команди Дніпропетровської області, щоб вже вдев'яте виграти звання чемпіонів. У нас одна із найсильніших шкіл в країні. І завжди з Богом, ми ще в цьому році намагаємося виграти 9 раз підряд. 8 років підряд – найсильніша школа по кульовій стрільбі в Україні. Тут как бы школа есть, результатов все от нас ждут высоких. 14 человек в составе сборной команды страны из числа учащихся. Так уже продолжается тоже лет 10. Далі змагальний графік у стрільців з калейдоскопічною швидкістю. Так чемпіони Дніпра через два дні змагатимуться вже на обласному турнірі. А за його підсумками збірна команда 17 вересня виступить на чемпіонаті України. Всеукраїнські змагання пройдуть у Львові та Вінниці. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Температурні рекорди. На дворі вже вересень та літо не хоче здавати позиції. Синоптики обіцяють, що цей місяць буде теплішим за норму на 2 градуси. Крім того, сухим, спекотним та практично без опадів. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть 10-15 градусів тепла, в день – 22-28. З початку вересня температура підвищувалася тричі, максимально сягала 35 градусів. Подібний вересневий рекорд спостерігався понад 100 років тому. Останній раз, 1 вересня, було 34,8 в 1890 році, в цьому році було 35,8, тобто на градус тепліше. 2 вересня на 0,1, але перекритий максимум 35,6, в 2015 році було 35,5. І в тому ж 2015 році, 3 вересня, теж було холодніше, ніж в цьому році, на 0,7 градуса. Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам побільше добрих новин та позитивних емоцій. А більше читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. І залишайтеся з відкритим, звичайно ж. Нехай щастить!